Вітаю, мене звати Володимир Омелян і я міністр інфраструктури України. В квітні цього року Київ запрошує на інвестиційну платформу «Український бізнес та міжнародних інвесторів». Ми віримо, що ми зможемо знайти рішення, як інвестувати в українську інфраструктуру, як на цьому заробляти і як розвивати країну і створювати її сучасною. Тому чекаємо вас усіх, не забудьте, саме у квітні цього року.